Беларусь сегодня прощается с Геннадием Гарбуком. Народного артиста не стало 7 февраля, ему было 83 года. Траурная церемония в эти минуты проходит на родной сцене актера, где он служил до последних дней. В Купаловском театре сейчас находится наш корреспондент Елена Бормотова. Елена, здравствуйте. Вітаю, Людмила. Развітання з народним артистом Білорусі Геннадієм Гарбуком почалося о 10-й раніці. Зараз, кілька хвилин тому, почалася громадянська паніхіда. Міністр культури нашої країни зачитав спочування від імені президента Білорусі Олександра Лукашенка. На сцену вийшли купаловці, щоб розвітатися з колегом, сябром. Народним артистом Білорусі Геннадієм Гарбуком. Сьогодні сцена Купаловського віддадена йому, чоловіку, актеру, який прослужив на ній без малого 56 сезонів. Він прийшов сюди в 62-му, після нескольких років служіння в Вітебському театру ім'я Якуба Колоса. Тут він, я не можу сказати, сыграв, він прожив під сотню ролей. Легендарні люди на болоті, Василь, затем був телеспектакль, за який Геннадій Гарбук отримав державну премію БССР. Через некоторий час фільм «Пташука. Люди на болоті», де Гарбук сыграв Чорнушку і за гэту ролю отримав, за фільм «Пташука» отримав державну премію Совєтського Союзу. Ну а сьогодні портрет народного артиста з чорним. Стужкой. Сцена Купаловского так само задрапирована чорною тканиной. Развітатися з кумиром прийшли сотні його прихильників, актери, сябри, близькі люди і колеги з інших театрів. Я попрошу режисера запустити фрагменти інтерв'ю, які ми записали з його колегами. Світла пам'ять, судовний чоловік. Звісно, театр сумує. И мы не уверены, что ему есть замена. У любым возрасте, коли он тут был. И на вот у своей 83 года. Вельми тяжко, потому что он непоравнальный человек и артист. Главное – памятать про его заповеды, памятать про его профессионализм, про майстерство. И как он для нас был таким добрым прикладом, как нести его заповеды на сцене для наших глядачов. Ну, я нагадаю, что в этой хвилине проходит громадянская панихида, и она будет должиться еще хвилин 15-20, после чего кумир миллионов почуя свои опошние аплодисменты. Именно это так принято развитываться с театральными людьми театра, актерами, режиссерами. Вот опошние аплодисменты прогучать Геннадию Гарбуку. Но после чего траурная процессия накируется у бок усходних могилок, миновито там, на аллее Зорок, и будет похованный народный артист Беларуси Геннадий Гарбук. Людмила? Спасибо, Елена. В Купаловском театре проходит прощание с народным артистом Беларуси Геннадием Гарбуком.